Добрий вечір. Шановні любителі, навіть не знаю, любителями чого вас можна називати, літературу чи футболу. Просто шановні любителі, шановні друзі, спасибі вам за те, що ви сюди до нас сьогодні прийшли. Я так розумію, що тема Євро вже так трішки замучила населення нашої країни, тим більше приємно вас тут бачити. Тому що у нас презентація сьогодні надзвичайно така якась домашня, тепла, приватна. Я сподіваюся, вам теж буде сьогодні тут цікаво. Отже, ми сьогодні презентуємо книгу, яка називається «Тотальний футбол». Ось так вона виглядає, це українське видання, і ми з друзями, з колегами надзвичайно втішені, що книга таки вийшла українською, тому що від початку планувалося, що вона вийде лише німецькою і польською мовами. А в якийсь момент подумали, знову ж таки, з друзями, колегами, що буде страшенно несправедливо стосовно українського читача, якщо ця книга не вийде українською, якщо ви не матимете змоги її прочитати. Тому ми домовилися з видавництвом «Грані Т», нас підтримав польський інститут, і от завдяки цим двом інституціям книга досить такий короткий термін з'явилася українською мовою, і ми сьогодні просто щасливі її презентувати. Я просто перш ніж почати, давайте почну з того, що я прочитаю уривок із своєї. А мене чути без мікрофона, так? Так. Я просто так сталося, що виступив у порядником цієї книги і написав сюди передмову. Я вам зараз просто прочитаю уривок з цієї передмови. Передмова називається «Люди, які грають у футбол». Новину про те, що Євро-2012 буде відбуватися в Польщі та Україні, сприйнято було на постреволюційній постмондіальній хвилі. Як усе добре складається, думалось нам. Як усе неймовірно, проте справедливо виходить. Нам справді було з чого тішитись. Цілком очевидно, що ми були свідками історичних подій, яких на наш вік припало несподівано багато. Більше того, саме нам і випадало ці історичні події реалізовувати. Ейфорія, втім, спала дуже швидко. Чим глибше країна западала в політичні та економічні негаразди, чим брутальнішими та депресивнішими ставали реалії політичного та суспільного життя, тим прохолодніше ставилися громадяни країни до майбутнього Єврочемпіонату. До того ж, підготовка велася з традиційними для України труднощами. Проблеми з містами, проблеми зі стадіонами, проблеми з поляками, проблеми з УЄФА, проблеми з економічною кризою, і найголовніше – проблеми з владою, яка невблаганно змінювалася. Причому змінювалася на гірше. Хоча здавалося б куди вже гірше. І ось тепер, коли до Євро залишається все менше і менше часу, коли всі стадіони відкриті, нова українська влада переможно звітує про свої успіхи в підготовці до чемпіонату, і противників самої ідеї проведення Євро-2012 не залишається жодної надії на те, що в Україні все ж відберуться чортів чемпіонат, покаравши в такий спосіб усіх цих політиків за корумпованість та авторитаризм. Отож, саме тепер можна говорити, що футбол, як це не смішно, і далі лишається чи не єдиною річчю, здатною об'єднати нас усіх у цій дивній країні, яка все ніяк не може визначитися з власними проблемами, бажаннями та стереотипами. Футбол і далі перемагає політику. Українців об'єднують винятково стадіони. На стадіонах вони засвистують президентів і співають національний гімн. На стадіонах вони не зважають на мову спілкування та регіональні інтереси. На стадіонах усі знову намагаються бути дотичними до збірної своєї країни, разом її критикуючи після невдалих матчів, так само разом її підтримуючи. А головне, країна знову живе футболом, безвідносно до політиків та олігархів. Незалежно від того, чиї в кишень будуються єврооб'єкти в українських містах, незважаючи на федерацію, дирекцію клубів та заяви єврочиновників. Футбол якимось чином виявився понад усім цим. Футбол і далі підміняє національну ідею. Футбол робить із українських підлітків громадян і підкреслює маразм вітчизняних бюрократів. Причому, стверджуючи, що країна живе футболом, я не надто перебільшую. Варто було бачити, що відбувалося в Києві під час першої гри на відбудованому Олімпійському стадіоні. 70 тисяч глядачів, які прийшли підтримати свою збірну в грі проти німецької команди, є свідченням саме цієї футбольної паралельної реальності, котра нині розгортається в Україні. Котра, як на мене, є набагато симпатичнішою за реальність офіційну, ту, в якій обертається повсякденне життя країни. Шкода лише, що матчі закінчуються, а разом із ними закінчуються багатотисячні злагоджені співи, братання та віра у власні сили. Втім, футболу це вже не стосується. Футболу стосується наша до нього любов і наша до нього довіра. Нам, поколінню, яке вчилося життєвої мудрості Марадони, котре пощастило бути свідками великого. І ми в цій ситуації можемо хвачу запросити вас приєднатися. Вогню вистачить на всіх. Спасибі. Я, власне кажучи, випадково потрапила до цієї антології, бо я, напевно, одна людина з тих всіх, ну, на плюс ще Наталка Сніданко, яка абсолютно не розуміється на футболі. І, напевно, це таке підтвердження того, що стереотипу жінки, яка дійсно не розуміє.
розуміється на футболі, оскільки я завжди пишалася тим, що я бачила стадіон завжди ззовні, але ніколи не дивила, ну якби зсередини не бувала. І видавництво «Чарне», яке взялося видавати власне цю книгу, вибрало людей, які спеціально обрали людей, які не особливо розумілися на темі футболу. Тому я 2 тижні провела у Гуглі, вишукуючи інформацію про футбол і перешуковуючи різноманітні сторінки. І таким чином я дійсно дещо почерпнула для себе, а найважливіше, що я відкрила для себе Україну. І це для мене була величезна приємність. Хоча після того треба сказати, що я на футбол вже дивитись не можу. Альтернативна інфраструктура. Нещодавно наше телебачення зчинило тривогу, мовляв, ще рік до початку Євро, а в Польщі нічого не робиться в царині сексуальної освіти. У цій царині в нас щодня також небагато що робиться, але на цей раз питання виросло до рівня міжнародного. Адже так складається, що футбольні фанати переважно чоловіки, а раз на Євро з'їдеться до Польщі тих чоловіків дуже багато, то пропорційно до їхньої кількості зросте попит на секс. І що з цього випливає? Попит на презервативи. Під час останніх зимових Олімпійських ігор у Ванкувері на самих кількість спортсменів чекало 100 тисяч кондомів, і цей запас майже вичерпався перед завершенням Олімпіади. Під час чемпіонату світу з футболу у ПАР у 2010 році кількість необхідних презервативів за підрахунками становила 1 мільярд штук. Трохи лячно мені думати, що ж це буде в Польщі, бо досі тут, як звичайно, все виглядає абсурдно. 2 роки тому в одному з познанських магазинів «Росман» у молодого клієнта почали вимагати, щоб перш ніж купити кондом, він довів, що повнолітній. І хоча це сталося за часів перебування при владі тієї самої поборниці прав дитини, котра в телепузиках побачила приховану рекламу геївських стосунків, то нині справи аж ніяк не виглядають більше. Звісно, в контексті України і Польщі 1 мільярд презервативів – це кількість радше завищена. У справі фактичної кількості і надалі не дуже знайдеш, з ким порозмовляти. А на всі питання журналістів наші Міністерства освіти і здоров'я реагують хихіканням. Це ще дивніше, оскільки, за іронією долі, винайшов класичну бумку польський хімік з Коніна Юліус Фром. Цей же Фром замінив в 19 столітті баранячі кишки та риб'ячі міхури, що використовувалися для вироблення презервативів рятівним латексом. А щоб було ще смішніше, то німецьке прізвище винахідника у перекладі означає «побожний». Проте оці презервативи – це не єдина проблема. Таке ж важливе питання – секс-туризму. Польська поліція, на щастя, користується порадами поліції з досвідченіших країн щодо організації ігор, а фахівці у справах торгівлі людьми вчать нас, як давати собі раду з секс-мафією. Якщо йдеться про мене, то в мене виникає бажання підключитися до діяльності наших українських сусідів, об'єднаних в організації «Фемен», котрі обіцяють, що якщо УЄФА не засудить секс-туризму в таких же масштабах, як засуджує на стадіонах расизм, то вони, цитата, «з'являтимуться роздягненими на кожному футбольному заході і на кожному матчі». У Польщі протести жінок менш помітні. Однак у рамках гасла «Не перетворюйте України і Польщі на бордей» жіночі представництва обох наших країн зіграли символічний футбольний матч з командою проституток. Головним лозунгом матчу було питання – хто переможе – секс-апіл чи секс-бізнес? Проститутки програли. Спеціальне завершення. Готуючись до цієї поїздки, я на пару днів заїхав до Харкова. От ми там в одній команді з Сергієм Жибином успішно програли харківським музикантам. От, це був один з наших дебютних матчів. От, і потім, як то кажуть наші російські друзі, ні солоно хлібавши, от, я вирушив до Києва на поїзді Астана. Астана. Київ. Да, Астана-Київ. От, власне. І просто мені чомусь здалося, що для європейського туриста, для європейського футбольного вболівальника, буде не тільки цікаво, що відбувається в наших Hyundai'ях, але й те, що відбувається в поїзді Астана-Київ. Не дай Боже, звісно, комусь в цьому поїзді проїхати. Але виглядало це приблизно так. Так чи так, треба їхати до Києва. Квитків на щось путнє немає. Близько 2-ї ночі нарешті сідаю у плацкарт транзитного потяга Астана-Київ. На вході до вагона мене зустрічає заспаний, низькорослий казах у піджаку якогось незрозумілого кольору. Він довго крутить мій квиток у руках, так ніби ми стоїмо на ринку, а він вибирає у мене якийсь кран. «А фотографія де?» – питає казах за хвилину ламаною російською.
Слухайте, зирки на нього я. Про що це ви? Яка фотографія на квитках? Очі казаха звужуються до ледь помітних щілинок. Він задоволено плескає себе долонями по колінах, а потім заливається розкотистим сміхом, так що порожнім напівтемним коронам аж луна йде. Виявляється, я не зовсім розумію всі тонкощі казахського гумору. Хоч, мабуть, і міг би, бо моя матуся, українка, народилася саме в Казахстані. Потім провідник пропускає мене у вагон. Я кидаю матрас на верхню бокову полицю і потихенько видираюся нагору. Лежу собі, думаю про щось своє, аж раптом підходить іще один казах. «Це моє місце», – каже він. «Це не ваше місце», – відповідаю я. «А де моє?» «Он там», – показує в інший бік вагона. Казах мовчки йде туди, куди я показав. Дивно тут якось усе. Мені довго не дають змоги заснути. Якась росіянка вимагає провідника чаю. Той спокійно пояснює, що чай є тоді, коли поїзд їде і колеса крутяться. Відповідно, коли поїзд стоїть і колеса не крутяться, тоді чаю нема. «Дурдом», – обурюється росіянка. Це авторитетно заявляє казахський провідник. Територія Казахстану. Тут є свої плюси і свої мінуси. «Які ж плюси?» – мало не кричить росіянка. «Чаю дай! Колеса не крутяться, чаю немає». Монотонно повторює казах, ніби автовідповідач збанкрутілої фабрики чаю. «Зате, – каже він, – тут можна курити, в обох тамбурах. Це територія Казахстану. А в українських поїздах не можна, у жодному тамбурі», – додає він. Дякую. Власне, про те, як відбуваються кардинальні зміни свідомості людей. Кардинальні зміни світогляду, свідомості і поведінки мені доводилося спостерігати не раз, і не двічі. Доволі часто це відбувалося під дією алкоголю або психотропних речовин. Але до гри між збірними України та Естонії я й гадки не мав, що на таке здатен футбол. Потрапивши на Таринську Лекок-арену, Тоха змінився до невпізнання. Від банківського клерка і футбольного еридита в ньому не залишилося геть нічого. У нас були дуже дивні місця. Якогось біса ми з Тохою опинилися саме посеред сектору естонських кузьмичів. Ну, ви собі можете уявити, що таке естонський кузьмич. Де на деку поміж ними сиділи українці. Але їх було щонайбільше два десятки. «Ладно», – сказав Тоха хвилині на 15-й матчі, – «я йду». «Куди?» – не зрозумів я. «Заряджати», – кивнув він і поліз на нижній ряд сектору, розтовхуючи естонців. Опинившись унизу, Тоха обмотав українську розу довкола руки, набрав повні легені і… «Вперед, Україно!» Українці, розсипані між естонцями, слабенько відгукнулися. «Вперед до бою!» – кричав Тоха. І тут жовто-сині завелися. «Твої фанати завжди з тобою!» – гарлав Тоха. Прокрутивши заряд кілька разів, Тоха, нехай якогось ноти, затягнув славетну червону руту. «Червону руту!» – кричав він. «Не шукай вечорами! Ти у мене єдина, тільки ти, повір!» – гарлав він. Українці підхопили. Естонці озвались флегматичним свистом і улюлюканням. Запахло смалом. От, власне, чим це все закінчилося, ви зможете почитати в цій книзі. Дякую. Я назвав свої се м'ячі. Чому? Тому що у мого батька Віктора Полож'я є повість про футбол, вона називається «М'яч». Ну, Сергій Жидан мені запропонував написати, було досить мало часу на це. Ну, я вирішив свої назвати «М'ячі» і склав з кількох невеличких оповідань, і там називається «Гра», «Додатковий час», «Пенальті». І от 12-й пункт називається «Шевченко». Шевченко – одне з найпоширеніших українських прізвищ. До речі, шевченками бувають не лише українці, а й, наприклад, казахи з Алматы або євреї з-під Хабаровська. Та хто, в принципі, завгодно може носити це прізвище, аби на здоров'я. Походження прізвища Шевченко, як і двох інших найпоширеніших українських прізвищ – «Пастух» та «Коваль» – суто професійно. Певне, пастухів, ковалів та шевців в Україні ніколи не бракувало. Але саме нащадки шевців чомусь дали українцям два найвідоміші нині національні символи – поета Тараса Шевченка і футболіста Андрія Шевченка. При тому, що мало який іноземець знає, що це дві різні людини. Тарас Шевченка – кобзар, символ української нації, його пам'ятники стоять чи не на половині столиць світу. Він здобув собі та Україні славу ясним розумом, палким серцем патріота і поетичним генієм. Андрій Шевченко – дірка. Футболіст, який забиває в голи у ворота чи не половини провідних клубів та національних збірних світу. Він здобув собі та Україні славу блискучим швидкісним дриблінгом, великими перемогами та бомбардирським генієм. Але якщо звернутися до пошукових систем, інтернет-систем, то гідну конкуренцію обом чоловікам Шевченкам нині складають дві дівчини – Олександра та Інна Шевченки з організації «Фемен». Вони здобули собі та Україну славу тим, що бігають на людях напівроздягнутими і демонструють оголені груді на знак протесту. Причини протесту можуть бути які завгодно. Наприклад, пов'язані з Євро-2012,
Мовляв, іноземці, навіть не сподівайтеся, українські дівчата не такі вже й доступні, як вам хочеться. Тобто просто так не дамо. Дівчат Шевченків часто демонструють по телебаченню, публікують їх на світлинних газетах та журналах. Отака от анатомія нації – серце поета, ноги футболіста, груди феміністу. Проте тут виникає ще одне питання. Якщо мають з'явитися наступні відомі Шевченки, то якою частиною тіла їм доведеться здобувати славу собі та Україні? Багато українців приймається, що ж буде, що буде з євро, як це буде відіб'ється, чи не облажаємося. От пункт 6 називається прогнози. Напередодні Євро-2012 українці стурбовано питають одне одного. Як ви гадаєте, не облажаємося на євро? Є у нас шанси? Ну, тут потрібно уточнити. Не облажається збірна України з футболу, тобто чи вийде команда хоча б з групи, а чи не облажаються самі українці в очах сотень тисяч уболівальників з усього світу? Ну, що сказати з приводу нашої команди? У грі, де збірна Греції може, попри все, стати чемпіоном Європи, можливо, геть усе. Тобто це футбол і немає жодних причин, щоб українцям із варягів не потрапити в такі от собі приємні умовні греки. Був, якщо пам'ятаєте, у Київській Русі такий сталий логістичний термін – із варяг у греки, що означало пройти по човнах із Скандинавії до Візантії, по Дніпру від Балтійського моря до Чорного із зупинкою в Києві. Нескладно тепер побачити в цьому стародавньому вислові сучасну суто футбольну тему. Перемогти збірні Швеції, Англії та Франції, де вікінги також добряче потопталися, і через фінальний матч у Києві стати новими сенсаційними переможцями. Якщо хочете, то це знак, як сказав би екстрасенси, гадалки або астрологи. І якщо б зараз вагоме слово взяв хтось із них, то обов'язково наголосив би, що найважливіший для Європи водний шлях для човнів з варяку греки, який проходив нашою територією з півночі на південь тисячі років тому, нині замінений шляхом ГТС для транспортування природного газу із Мордви в Ляхи, Дахи, Дойчі, Франки і таке інше зі сходу на захід. Тож, порадять вам знанці інфернального, знайдіть місце, де ГТС перетинає Дніпро, спіймайте чорну курку, відірвіть їй голову, покладіть у мішок трьох чорних кішок, яких потрібно спіймати на перехрестях Стокгольму, Лондону та Парижа, прийдіть на перетин історичних водно-газових шляхів у ніч повного місяця і безпомилково назвіть основний склад збірної України на перший матч Євро-2012. Якщо вгадаєте, то будемо ми чемпіонами Європи. Ну, бачите, наші автори дуже коротко читали, але в мене був корзнер захований в кишені. Я можу дочитати свою передмову. Ну, я справді почитаю вам ще вибору. Все це логічно залежно. Книжка, яку ви тримаєте в руках, ну, це я про себе, не є туристичним путівником. В ній немає необхідної для туриста інформації, жодних маршрутів, телефонів, адрес. Навіть звичаї населення тут показані доволі специфічно, це ви це почули, так? Крізь призму футболу. Проте, читаючи ці тексти восьми письменників про вісім міст України та Польщі, котрі будуть приймати матчі Євро-2012, ви справді можете відкрити для себе багато нового. Історію окремих людей та цілих команд, долі клубів, спортивних товариств та стадіонів, біографії тренерів та бомбардирів і, що мабуть головне, думки та емоції численної армії українських та польських уболівальників. Це книжка з багатьма персонажами. Книжка про людей, які люблять футбол, які грають у футбол, які залежні від футболу. Вони є головними персонажами цих оповідань. Оскільки саме вони формують футбольний контекст кожного міста, його ідеологію та бойове наповнення, його гасла, гімни та прокляття. Ясна річ, спортивні журналісти можуть написати про футбол фаховіше і змістовніше. Вони, очевидно, краще знаються на особливостях та історії гри. Вони володіють інформацією та слідкують за подіями. Їхні прогнози збуваються, коментарі влучають у ціль. Проте вони не відчувають того, що відбувається, коли матч закінчується. Команди дякують своїм уболівальникам і йдуть до роздягальні. Їх, цих фахівців та спеціалістів, мало цікавить, із чим ми всі залишаємо трибуни. Їх мало хвилюють гордощі, що розпирають нас після перемоги, чи розпач, який охоплює нас у разі поразки. Вони навіть не здогадуються, яким важливим, життєво необхідним є для нас результат. Як ми очікуємо на черговий матч, як ми готуємо себе до нових випробувань та потрясінь. Вони не знають, як ми живемо нашим футболом, як ми суміщаємо його з рештою нашого життя, як він витісняє звідти з цього життя все непотрібне, інакше кажучи, все не футбольне. Їх не хвилює, їх це не хвилює, оскільки це речі, що не належать до їхньої компетенції. Оскільки писати про життя, наповнене футболом чи не наповнене ним, це прерогатива письменників, а не спортивних оглядачів. Тому, якщо вас справді цікавить не просто футбол, а футбол, що стає частиною життя країни, гадаю, ця книжка вас не розчарує. Навряд чи ви зможете використовувати її як путівник, проте вона допоможе вам дещо інакше подивитися на міста, про які ви, можливо, щось чули. Подивитися на них очима людей, які слідкують за грою, живуть грою.
так чи інакше під'єднані до цієї єдиної системи, що втягує і не відпускає, прискорюючи твоє серцебиття і роблячи твій голос сильним та впевненим. Іноді мені здається, що на трибунах стадіонів збирається, можливо, найкраща частина нашого суспільства. Найголосливіша – це вже точно. Хоча, можливо, я і помиляюся, весь цей футбол, ці пристрасті, кров, сльози, біль та радість не мають жодного значення, жодної ваги наші безкінечні мандрівці часом та простором. Але навіть якщо я помиляюся, я роблю це з великою радістю та без жодних докорів сумління, оскільки, напевне, знаю. Краще тішитись чи побуватися з приводу таких необов'язкових речей, як футбол, аніж ховати в собі на дні своїх легень усю свою пристрасть, азарт і ненависть. Я сподіваюся, що це буде великий чемпіонат. В ньому будуть шалені перемоги і неможливі поразки, відчайдушні емоції та нестримні святкування. Сподіваюся, що гравці будуть викладатися до останнього, а трибуни заповнені повінця. Сподіваюся, що ви зможете по-справжньому побачити ці 8 міст з їхніми історіями, характерами та перспективами. Сподіваюся, що ви зумієте відрізнити справжні болівальницькі емоції від усього того холодного політиканства та офіціозу, з яким вам, очевидно, доведеться тут зустрітися. Сподіваюся, що у вас після цього євро буде менше стереотипів і більше інформації, менше упередження і більше любові. Адже у футболі, моє глибоке переконання, і грають саме з глибинного та невичерпного почуття любові. І ще, сподіваюся, що для нас усіх, тих, хто тут мешкає, тих, хто бачив Марадону в грі, хто не втратив досі віру в тотальний футбол, увесь цей чемпіонат буде чудовою нагодою для єднання та порозуміння. Інакше, навіщо було все це починати? Спасибі.